Паралімпійська чемпіонка Уляна Пчолкіна, супермодель Юліана Юсуф, гримерка Варвара Акулова. Фото цих українок та непрості історії їхнього життя в експозиції соціального проєкту «Не така, як інші вона». Виставка з одноіменною назвою відкрилася у Дніпрі у кав'ярні «Флойд». Її авторка – фотографиня Діана Андруник. Каже, хотіла показати, що краса буває різною. І навіть маючи певні фізичні недоліки, жінка може бути вродливою, впевненою собі. Цей проєкт – це як гімн життя, який пропагандує любов до себе, і також ці історії про те, що попри усі перешкоди, усе можна подолати і бути щасливою. Цим проєктом я намагаюся, скажімо так, дати старт тому, щоб наша держава звернула увагу на людей з інвалідністю, тому що їх дуже багато. Діана розповідає, проект народився випадково. Каже, була незадоволена своєю зовнішністю, але одна фраза перевернула її життя. 3 роки тому я розповідала своєму хлопцеві, що я жирна, що в мене целюліт. І він мені просто сказав, як ти думаєш, як дівчатам без рук і без ніг. Проект почався з посту, який Діана розмістила у соцмережі. Авторка каже, жінки з фізичними недоліками прислали їй сотні своїх історій. Вона поспілкувалася з деякими героїнями і відібрала 19 історій. В експозиції фото нині успішних жінок та непрості історії їхнього життя. Фотографиня розповідає, усі героїні проєкту живуть повноцінним життям і не вважають себе обездоленими чи неповноцінними. Спершу виставку побачили в Києві, тепер вона в Дніпрі. Для мене був би цілею, в першу чергу, звернути увагу не тільки спільності, але і наших політичних діячів, можливо, щоб більше кафе, наприклад, було, куди люди можуть пойти, на коляски посетити, общественний транспорт, наші тротуари. Щоб наша життя була як можна більше приспособлена до таких людей, щоб вони не сиділи закритими вдома. Відвідувача виставка «Не така, як інші вона» вразила. Кажуть, вона перевернула їх світ і змусила по-новому подивитися на деякі речі. Виставка произвела на мене впечатлення. Я переоцінила, свою внешність, свої можливості. Зараз я розумію, наскільки багато у мене є, наскільки інтересно смотреть на других людей з особливостями, наскільки вони можуть бути красивими і необычними, і нестандартними. Були мурашки, чесно, тому що затронута така глобальна тема, о которой, многие люди замалчивают. Я считаю, что это достаточно важно затрагивать в нынешнее время такие темы и показывать красоту не только какую шаблонную, которая есть, а красоту, которая, скрыта от нас, от всех. І в цих роботах, я думаю, вона представлена. Авторка виставки планує продовження проєкту. Каже, хоче зняти нових героїнь та перенести проєкт у формат фотокниги. У Дніпрі унікальну виставку можна відвідати включно до понеділка. Марія Трибушенко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».